Друзі, всім доброго дня. Так, як це звідси вибратись? Знаходимося ми на території Рибхоза, чи що це воно таке? Коротше, тут десь живе Сява, який мені зараз підкинув свою, нашу Зойку. Щоб я на ній попрацював, щоб вона не простаювала, бо тому що він заболів. Каже, що ломка така по тілу йде, що просто нема слів. Насморк, болить горло, але при цьому нема температури. Представте, що це за болячка така, я навіть не можу поняти. Ну, може вона ще буде, ця температура, хз. Ну, казав, що його всі домашні переболіли цією хірньою. І, в принципі, воно і не дивно, що заболів ще і він. 6,8 кВт залишилося має на ліфі. Проїхав я на них 41 кВт. Ой, 41 кілометр. Завіз Свету на роботу. На 9 годин. Півтора часика потаксував. Іменно на ліфі. Получилося у нас що? 97. Тут 96. І тут 107. Коротше, 300 гривень, грубо говоря, там чистими получилося за цих. Ну, 40 км це не можна рахувати, що це 40 км, бо я ж з Стрижавки приїхав в місто. Ну, коротше, якось так. Так, на уклоні в нас Зойки немає. І перемучувати її це довго, коротше. От уклон, бачите, в чому прикол. От не буду, виходить, возити, бо сідаю на Зойку. Що ж я можу зробити? Так, тут теж треба перемутити на Зойку. Тут, благо, все з цим краще. Ну, не сказати, що краще прям. Може, є в цьому якийсь смисл. Но я поки не бачу в цьому смисла, якщо чесно. Добавив машину я, добавив машину Сява, добавив машину ще хтось. Просто переключайте їх в аккаунті і все. Зробіть так, що якщо один працює на лінії на цій машині, другий не може її вибирати. Ну, щоб вона була, типу, щоб вона була доступна. Так. Зоя. І тут вихід. Ну, просто, якщо я зараз цього не зроблю, пацани, то я потім буду приїжджати, коротше, на тій машині на ліфі, типу, приїжджати по програмі, а по факту буду на Зої. А зараз я все перемутив на Зою, так що нема чого переживати. Значить, що мені треба з собою в Зою взяти? Основний телефон. В принципі, цей телефон остається, цей остається. Ну і ще планшет я буду брати. Бо в Зойці є слот, не слот, а магнітики для планшета. Зараз покажу, як вони виглядають, хто не пам'ятає. Поки просто перегрузимося в Зою. Так, Зоя, Зоя. Ну що ти, Зоя? Опа. Так, а ну давайте чекнемо її внешнє состояние, хоча б так візуально. Я знаю, що ці відоси потім допомагають рішати якісь ці спірні питання. Так. В принципі, огляну візуально, не побачив нічого такого. Так, так, так. От отак воно чіпляється. Предварительно. Тест-драйв пройден. Все. Так. Без мойки тут не обійтись, без пілісоса. Сява заболів. Пілісос мені підігнав в машину. Будемо користуватися, пробувати. Так, зарядка є, переходник є. В принципі, все норм. Сьогодні нам предстоїть, коротше, цій Зої зробити деякі маніпуляції.
по-перше, прочитати Зою цим сканером, подивитися, який все ж таки сох в неї. І ще один момент по ній. Ось тут скотч наліплений зараз. Його треба буде здирати. Коротше, прилетів сюди камінчик від фури чи що, щось таке, коротше. Це таке ще могло бути, типу, звідси, з цього ракурсу, якщо фура йшла на обгон, як мені казав. І типу камінчик прилетів. Прям тако летів і сюди, тільки безденьк, блять. І коротше дала тріщину фара, представте. Цей скотч, звісно, ну, типу, вода не попадає сюди. Візуально, в принципі, не сильно так і заметно, але треба зробити. І для цього діла, коротше, я знайшов натяжилові пацанів, які цим займаються. Ну, коротше, потім здеру. Які ремонтують фонарі. Мені Женя скинув номер їхній. Так. Ця тряпка, машину глушим. Так, що мені ще треба з собою? Бабулєси. Це пацки з 7 по 10 число. Я ж віддаю долги. І це треба поміняти на новий долар і віддати, коротше, частину долга. З 7 по 10, сьогодні в нас 9. Так, що я ще мав взяти? Ну, вроді все. ХЗ. А, ну ще візьму свою цю корзинку, коротше, цього. Корзинку чистоти. Оп. Тут на багажнику у мене навіть є цей. Без ключ. Да, все. Звісно, хотілося б, мабуть, в таку сісти. А може, не хотілося, хз. Оу, щит. А що це? Щось тече. А що тече? Блядь, та що угодно може текти. Якщо воно отако. Треба, коротше, стоя це все. Треба де цю всю фігню вимивати, бачите, щось там протікало. Так, корча закрив свого. Зарядки взяв, телефон взяв, кошелек взяв, бабки взяв. Все, в принципі. Так що переміщаємося ми на моєчку. Пацани заряджаються собі. Слухайте, ну мені треба поміняти, виходить, бабло. І зараз ми подивимося, як нам його поміняють. Тому що дуже часто тут дають якісь двадцятки, хоча мені треба десятки. Я вже про п'ятерки, ладно, мовчу, коротше. Доброго дня. Ви тут? Що же? Чого не заряджаєш? На пілісос хочу. Що, наш не вагу? Чого? На пілісос зразу. Це би взяв, типу, просто цей. Тільки-тільки взяв машину товариша і треба, бля, попілісосити, бо торба там робиться. Як це двоєко? Це двоє, так? Да? Так. Да. Мене товариш. А ви не пробували кататися? У нас закидуємо. Батарейка робоча. Ну а ви на цій не катались? Mm. Можете зробити кружок? Не, не хочу. А що? Сюди машина. Та й що, я сяду з боку. Не. Така вона. Дивіться, як двері закриваються. ЗІЛ. Просто ЗІЛ. У мене це шкода Opel цей. Блять, це така капітація, блядь. Opel Ampera чи що?
Да, вроде. Да, ну то типа як Chevrolet Bolt, ну то, конечно, хорошая машина. 18-го року вирішав за 18. Да, то крутяк. На 350 кілограмів. Вона ж була на 70. Це вон такий, як миється вон, так. Ага, ну скільки обидва. Ну вони ж одинакові. Але ще віддав 2000 крич батареї відправляли на Київ. Були плюс 10. Ну, ага. Саме. То зараз потрапляє на 300 кілометрів. По роботі на об'єкту. Ну, тримайте тут. Які не завершили, поломки. Ну, так нічого, блин. Нога свободна, в перше время було якось так. Да, да. Короче, ладно, пішов я пілісоситись. Добре. Іван. О! І що в нас тут виходить? Щось сьогодні, короче, по погоді хірово, якось холодновато трошки в баюшці виходить. Я думаю, що в Зойці будемо включати клімат, не будемо жаліти. 125 кілометрів ходу написано, що в нас є. Так що, в принципі, все ок. Так, не пожалів, дивіться, 10 гривень є на пілісос. Так. Чистимося. Що в нас там? 20 плюс 20. Я думаю, що нам хватить. Це якраз полтинник піде на її очистку повну. І знаєте, що я завтикав? Дивився, що мені з ліфа треба переложити, все переложив, а тряпочки, короче, ніякої навіть не взяв, взагалі ніякої. І тут от сява накриває купу мелочі якоюсь тряпкою. Я думаю, що в принципі вона нам підійде. І зараз вам покажу новий спосіб мити машини. Треба, щоб ви щось про нього сказали, не знаю. Ну, свого ліфа чорного в мене просто ідеально виходить вимити. Ніяка пена там, навіть повністю запінював машину і ніхіра все одно вона, короче, нормально не змиває. А от цей спосіб, він, короче, рулить. Значить, він заключається в тому, щоб на 20 гривень встромити. І є така штука, он до очисник. Це типа як білий такий порошочок в місці з водою йде. Ти ним покриваєш машину. Не то, що покриваєш, а просто типа миєш, як обично. Ну, не прям там довго затримуєшся, а ось, ну, типа просто обично просто так змиваєш везде. І трошечки більше типа даєш на низи, бо там засрано. Чисто, щоб позбивати крупний такий якийсь мусор, який залип на цьому, на кузові. А потім тряпочкою легесенько проходишся по кузову зверху цього очисника. Типа не витираєш насухо, а просто проходишся тряпочкою. Ну, у мене така, типа, є. Я на руку вдіваю херню з такими, типа, як дредами, коротше. Це я свою мою. А цю то більше нічого немає, крім цієї мігенької тряпочки, то подивимося, як воно буде з цією тряпочкою. І потім на остальних 20 гривень включаємо осмос, і осмосом це все збиваємо. І все, і тупо ідеальна чистота, коротше, виходить на машині. Зараз ми це перевіримо. Перше, що ми зробимо, пацани, це... Опа, нам Вова дзвонив. Прочитати треба штатечку. Помив руль. Алло, ти вже приїхав? Да, я на мойці вже побував і зараз виїжджаю з неї. А що, а ти де? Ага. Я їду в цей інститут реабілітації. Хоч туди під'їжджай. Давай, да, давай підскочу туди.
Блять, інститут реабілітації. Це ж на Хмельницькому шосе, да? По-моєму, да. Це треба інтернет зараз ще роздавати, коротше, з свого телефону. Власна точка доступу, включити. Бля, мішаю, да. На айфоні ця точка доступу, це щось чимось, бляха, якщо чесно. Не можуть зробити її чітко, щоб воно... То вона є, то нема. Бачите, правда. То підключається, то не підключається. Ой, блін, коротше, ще та двіжуха. І як це так, що у мене виходить... Ага, все нормально. Придеться дворничками маслати. І добре, що я наклейку не знімав. Скотч, верніше, не знімав. Бо на мойки, считайте, зараз би запала би туди водичка. В цей стопчик. Моя Єленка не прочитала цю машину. Або я щось не знаю. Зараз будемо дивитися, роздуплятися з Вовою, чи буде тут прочитано. Ну я, правда, вже поудаляв ці програми всякі, я вже позабував, як вони, по-моєму, як ж ця програма називалася, блін. Кензу чи що, щось таке, щоб прочитати Зойку. Пацани, хто шарить в коментарях? Якщо в нас не вийде зараз прочитати, напишіть прогу на iOS або на Android, якщо на iOS не можна. Канзу, по-моєму, якось так, блін, написав Нанзу. Назо. Кензу. Канзі. Канзі. От. Відкрити, вона в мене є. Тепер треба, типа, по Wi-Fi, коротше, якусь ЄЛМ-ку, щоб вона працювала. О, ти що, дядя? Чуть не втарагунився. Той теж молодець, що став посеред дороги. Оця ЄЛМ-ка, яка в мене, вона по блютузу. По блютузу ці айфони не коннектяться до ЄЛМ-ок, якось так, коротше. Тільки по Wi-Fi. А в Вови є така ЄЛМ-ка, яка по Wi-Fi коннектиться. Так що ми прямуємо до нього. Посидів, поговорив з Вовою. Попиталися прочитати Зойку цю, блін, через його сканер. Він вайфайний і блютузний. Я скачав, ну не скачав, мені була скачана оця Кензі. Щось Кензі написано, що підключено і ініціалізовано. Потім, коли я хочу зайти на ВВ-батарею, воно щось там, типа, знизу йде, коротше, типа, як щось, щось воно там, типа, як сканірує, куча всяких моментів там пише, но минут 5 я чекав, воно так і нічого не відсканірувало, коротше, і не показало. Не знаю, я потім скачав карсканер, теж підключив карсканер, всі показники можна зняти, а SOH не знімається. Треба, походу, чи платна версія, чи що. Тобто вольтаж, там оця вся фігня, коротше, все показує, а SOH ні. Опять же, кажу, хто шари, може, підскажіть, як там, що. Є дві ЄЛМ-ки. І на Android, і на iOS можна щось скачати, тільки головне, от, буквально пару слів напишіть. Це назва програми, типа, і на яку платформу. А зараз я взяв такий заказик на Славне, це в Стрижівку. Ну, зараз вже 12 годин дня, я собі реально, типа, поїм, підзаряжу Зойку і вийду через пару часиків. Роздуплимося з цим вибастою. Як воно тут працює, як воно тут включається, як воно, коротше, тут все має робити, як воно гріє. І Сява собі буде кайфувати з вибасточкою. На ліфі в мене поки такого немає.
Так, десь тут точка стоїть. Да, походу, наш пасажир. Доброго дня. Славного, був безготівковий розрахунок. Так. Купити дрова і QR-код. Прикольно, прикольно. Не попастися б на камеру, не завтикати. Я собі, коли їду через Стрижівку або через такі штучки, на ліфі просто нажав круїз на 70 чи на 69 і собі просто забув і їдеш. А тут круїз, як включається, я навіть хір його знаю, якщо чесно. А ну, давайте роздуплимося. Ось якісь кніпки. Тут є просто ліміт швидкості, лімітер. І що цей лімітер, як його виставити? Ага, от, все, лімітер 70, 68. І що, якщо будеш газувати? Ага, да, вона більше не їде. Ну все, в принципі, от лімітер вам. Тобто не круїз, а іменно лімітер. Тобто лімітер виставили. І от як би ти не давав капчика, вона не їде більше, ніж 68. Бля, є свій прикол в цій темі, якщо чесно. Бо круїз — це таке собі. Буває, коли їдеш в населеному пункті, то якісь рахіти рухаються, там, наприклад, 40-50. Ну, не рахіти, в принципі, 50 треба і так їздити. Але, ну, буває таке, ну, чого ж їхати 50, якщо можна їхати 60, хоча б 65, там, до 70 практично. І все буде ок. То приходиться відключати цей. Типа круїз. І лучше всього лімітер. Ти собі газ пустив, вона собі зменшує швидкість. Ну да, є свій прикол. Ну тут вже немає нікого. Ніяких копій. Лімітер відключаємо собі. Їдемо по-нормальному. Тут отбойник є, видимість хороша, я думаю, що 70-80 можна їхати. Ну тут з трукамом буває стоять. Але це вже таке діло. Так, а де ж нам ці солярочки заправити і роздивитися цей вебасту цю. Пострижиться нема замовлень? Ні. Я думаю, що зараз ми десь тут в Стрижівці і заправимо солярочки. Я думаю, 2 літри можна, да? По-моєму, навіть менше тут і нельзя задути. Ну, бачок, якщо бачок на 5-10 літрів десь має бути. Солярка є? 49,95, да. Так, по суті, мені типу все одно, з якої сторони. Так що станемо там, де є місце свободне. Трошечки назад. От так от. Він в офігі, мабуть. Хіра нема. Можна сюди солярки? Солярку? Так. Да. Сюди от. В цю хрень. Доброго дня. Добре. Солярки на оцю крайню. На 100 гривень. Десь там на 100 гривень буде.
Дякую. І що, пацани? Зараз кондей включений на 21 градус. А ми зараз з вами цей. Включимо жару. А як її включати? Я так поняв, авто, не авто. Так, просто включаємо, типу, обдув, да? І отут от десь є... Ось це управління цією бастою треба нажати. І от, походу, цей регулятор, щоб її включити. Ну, давай крутнемо її. Так, це вона взагалі виключена. А це включена от на максимум. Тут більше ніяких тем немає таких. Давайте будемо просто зараз чекати, поки почне дути теплом. Казав мені Вова, що 5 минут десь вона розкочегарюється. 3-5 минут. Так що включимося вже, коли я щось почувствую, якесь тепло. Чи не тепло. Не знаю, коротше. Слухайте, щось поки як дуло холодним, так і дує холодним. Це щось не дуже прикольне, якщо чесно. Горить зелено і моргає. Збив. Печально. Да. Поки тупо. Опа. Алло? Алло, що хотів? Включив вебасту, заправив солярочки, а вона щось дує холодним? Дує холодним, тому що її треба розігрітися минути 4-5. Ну, я це теж чув від тебе, але поки вже десь пройшло минут 6-7. Ну, чекай, може то вебаста така в ній стоїть, що в мене десь 4-5. У мене нова, а ця може трошки вже підкоптилася, понімаєш? Хорошо, скажи таку інфу. А вона працює, лов є? Постепенно має прогріватись дефлекторів теплий воздух чи... Так, да, теплий воздух, так, піти. Ну, але включи той самий обдув. Я включив обдув. От, подивися, чи у тебе заслонки ще не перекрита вся, як і заслонка знаружи. Щоб не була рекуперація включена. Не включено. Ну, тоді треба дивитися. Почекай, а чути, що працює вона? Не знаю. Тобто вийде, послухай, должен бути коли воно горить, то десь воно повинно працювати. Слухай, а горить один діодик салатовий, а другий моргає. Це я не знаю, прочитай в цьому. Угу. А за часовою стрілкою, виходить, максимум я вкрутив? Ну, постав поки не максимум, постав поки менше. Вийти подивитися, чи гуде, так, да, зараз? Так, да, я в Стрижівці, до речі, зараз. Серйозно? Так. Да. А де саме? Дорожний їду, зараз повертався. А, ну, блядь, чуєш, Стрижівці, це... Бо я проїжджаю і зараз по Стрижівці, по Київській їду. А я в Славному тільки що був. А я бачив то замовлення, я так і бачив. Бля, так і знав, що ти його побачиш, бля. Я такий, бля, щоб Вова його не побачив, бо ще подумає, що я його візьму зараз. Я так і побачив і подумав, що ти його взяв, і я знав, що ти його зараз візьмеш. Бля. Хорошо, добре. Да, давай. Давай. Ні, так і холодно дує, це щось не то, коротше. Я знав, де вона ця вебаста, пацани, блін. Ну, бачок від неї возю. Так. Опа. О, це він аж тільки що? Що це таке? Що за самоліт? Це воно аж тільки що завелося? А яка індикація при цьому горить? Ніхерово.
Що я вам скажу? Я не знаю, пацани. Холодним так іду і далі. Ця штука тільки що щось там поморгала, виключилась, включилась. Може не на повну мощність її ставить. Так якщо виключити, то вона... Блять, дує на мене. А це що за кнопка взагалі? Угу, може це воно зараз включене? Чи що? От би роздуплитись в ній, да? Ніяких гайдів не дивився, не знаю даже. Відкрию ще раз капот. Щось клацає десь. Хто шаре, а ну? Ні, холодний воздух. Странно. А ну. Ладно, буду вдома зараз. Загуглю. Подивлюсь якісь відосики, роздуплюся, коротше, в ній. І потім включимося. Алло. А де ти, далеко там на ті зойки стрижеш? Ну, вже вдома зараз. А, вже вдома, все, понял. Бо я на тих, на квітах. В центрі? На квітах. От з дорожнього виїжджаю, квіти. А, поняв. Щось ловити додому. Короче, гуде. Гуде? Гуде, да, цей фен. Десь там, де бардачок. А то не фен гуде, то, мабуть, гуде цей, як його. Моторчик цей, який, отопителя. Ні, то я ж виключив. А, моторчик виключив, так? Да? Так. Да. Блін, дивно якось, куди вони його запхали. І поняв цей, виходить, крутілка оця, яку ти крутив, вона реагує на обороти. Тобто я ставлю менше. Обороти чого? Тобто я ставлю на крутілки менше, і обороти зразу цієї херні, яка гуде, стають менше. Бачиш, яка в тебе хитра штука, блин. Да. А те, що не так, чи що? Ні. В мене вони не зав'язані, то є, він собі... Той дує, я даю скільки треба там температуру. Ну, не температура, а швидкість на фенові. А потім включаю душі, скільки мені треба, щоб заспокоїти. Якось... Вони друг від друга та сама. То може якась вибавка стоїть там подорожче, там, бо що вони різні є. Є там і за 400 доларів, не.
Але мене влаштовує за такі гроші все от і до. Може так, на зорку можна якусь краще поставити, на ліфа не можна. Я понял. Може в зойки печка там теж типа водяна така, як в першому ліфові. Таке теж може бути. Короче, треба роздуплятися, блін. Да, треба подивитися, що люди в Ютубі пишуть про цю галеру. Бо воно щось... І знайти іменно отаку з таким пультом. І тоді воно стане ясно, що там, бо там є ціла куча, там бігає там одним, там воно по одному бігає. Але другим, чекай секунду. Щось вже там гуде, блядь. Що ти вже пилісосиш? Ще ні, щось як гуде, блядь, щось щелкає, щось клацає, блядь. О, а щелкати вже так циклічно, так щелк. Насос працює. Ще може бути, він в тебе система була пуста, поки він засмокче цю халєру по трубці. Це пройде не 4 минути, а пройде всі там 10-15. Тільки що якийсь димок пішов, блядь. О, а димок, це говорить про те, що де-то воно могло схопитися. Фу, блядь. Воно було в тебе в системі, скоріше всього, не було. З-під капота цей солярочний дим такий хіраче. Все, це воно має хай зараз прогорити, все буде добре. Тільки подивись, де в тебе труба виходить. Воно хоч не загориться мені тут, блядь, ця зойка? Ну, все залежить від того, як її зробили, хто зробив. Твою, наприклад, я знаю, де на що звернути увагу. А в твої то, ну, не скажу. Я так і поняв, що ти зараз славне. Думаю, о, зараз Вітя славне забере. Фука, тут після славного мені все в дорожнє 325-600 річчя. Холодним зараз дує все одно. Ого, 195, полтора кілометра. Звісно, поїхали, блядь. Стрижовки? Так, да, стрижовки, по цьому. По болту. По болту, так. Да. Прикольно. Іменно по болту. Тільки десь воно показує мені стрижовка, Вадим, а куди, де воно? Десь наліво. Туди за АТБ, короче, ниряти треба мені. 195 гривень, тільки не знаю куди. Короче, оце воно прогоріло, да, і після цього десь минут 5 треба чекати, да? Так, да, і має піти тепло. Тобто це говорить про те, що воно запустилося зараз, там все добре. Зараз має піти тепло. Блять, нас завоняло соляркою знатно, короче, я вже ще... Ну, да, у нас перший пусть завжди такий. Да, в тебе теж? Ну, буває, що це саме. Ну, я маю в виду перший пусть, коли вона не працювала. То... А, я поняв, після... Зараз то ні. Після літа. Зараз вже я запускаю, якби, і коли воно вже приработалось, то, ну, все норм. Заговорився. Єпіченська сіла, блядь. Це всіх здач, блядь. Я не можу зрозуміти, а воно мені карта показує зовсім по-другому, блядь, поняв? Угу. Я не можу зрозуміти, блядь, куди воно мене веде, короче. Все, це зараз на світофорі цьому їбучому розвернуся, як вийду назад, блядь. І наліво туди, перед, чи за мостом, чи перед мостом, короче. Дачі ці, блядь, дісьонка, чи як вони там називаються. А, поняв. Короче, пока дує холодом. Ну, потерпи. Потерпи.
Хорошо. Воно должно приробитися. Подивіться, де в нього ця труба. Щось я не можу взагалі зрозуміти. Ні, все правильно, вже рухаюсь туди. Блядь, цей внутрішній навігатор, блядь, як його, блядь? Болта. Болта, да, це, блядь, решак. Але коли ти пользуєшся якимось другим, блядь, навігатором, блядь, і не на планшеті, що в тебе не висить замовлення, ти пройобуєш замовлення, і воно там тобі там... Ну, ти їдеш, воно тобі там кидає замовлення десь рядом, і ти його пройобуєш. Угу. Опять задиміло, блядь. О, ну десь пробка, воно має прогоріти, продутися, блядь. Так, хоч соляркою. О, а блядь. А що буде, де труба, звідки воно дує? Пішла якась, блядь, турбіна. Турбіна якась, блядь. О, сильніше почало, да, поїхати? Да, да. О, це воно розгорається якраз в тебе. То вона десь стоїть, коротше, ближче до бардачка, туди десь, блядь. А дим спереді десь в машині йде з-під капота. Ну десь вони вивели його, не під капотом, під колесо, скоріше, це вивели. Або під колесо туди в арку вивели, в розріз, або вивели під цей. А як його заглушити, типа, якщо що? Кнопочку теж відпусти, щоб воно там червоним загорілося. Ага, я понял. Або чекай, поки соляра закончиться. 2 літри вливаєш, блядь. Зараз буде це, як воно називається, як оці дізеля йдуть в рознос йдуть, поняв, блядь. Ага, в рознос почало працювати? Да. Сука, я вже до моста доїхав, їбіче скосило, блядь. Бані, блядь. Прочі там, блядь. Не могло воно мені дати, блядь, трохи раніше. Пердануло мені в спину його, блядь. Коли я проїхав, блядь. Блядь, цього диму, ти щоб понімав, тут взагалі тупо, ну, капець тільки диму. Ну, блядь, вона, видно, стояла, понімаєш? Там сажа стара осталася в цьому, блядь. Зараз ця сажа має прогоріти, блядь, все це вигоріти, блядь. Ну, воздух вже такий, типу. Мені кажеться, що трошки теплять, стільки диму, взагалі треш. Може це пожарку визвати, блядь? Ну, мені то щось не мішало би взяти, блядь, рядом стояти. Блядь. Понімаєш, коли знаєш, де воно стоїть, як воно стоїть, то знаєш, чого. Така тьомна лошадка, коли хтось поставив, блядь, і ти не знаєш, як воно. Воно робило, типу. Воно прям зараз гуде капітально, блядь. Ну диму просто капець. Воно гуде, в мене теж гуде нормально. В мене гуде, жінка підходить, каже, блядь, як самоліт в тебе, блядь. Да. Кажу, саме головне, що тепло. Турбіна їбашить конкретно там. Диму просто капець. О, теплесеньким вже. А потім піде такий флаєр, що ну, жарким реально. Ага, двоє, блядь. Будемо надіятися, що вони на центральний автовокзал. Де далі? Алло. Да. Хорошо, добре тоді. Да, давай. Давай. Опа-опа, пацани. Коротше, я в стрижівці на годиннику 22:29. Приїхав я тоді в стрижівку, потім поїв, подуплив трошки. Заснув, коротше, і десь півтора часа ще проспав. Тобто в общій сложності я пробув вдома десь 3 годинки, потім виїхав попрацювати.
попрацював трошки і попав, виходить, ж забрав Свету, забрав, Света забрала Ліфа додому, а я кажу Світі, ну попрацюю трошки ще. Поїхав на платну зарядку на току, яка відкрилася у нас у Стрижівці. Там у мене на рахунку колись було 100 гривень. Відтоді щось цих 100 гривень десь пропали. Коротше, я ще раз на 100 гривень пополняв. Поки роздуплився, як ця тока працює. Коротше, зарядив там буквально з 30% до 60%. І думаю, вже щось взяти собі в Стрижівку. Не в Стрижівку, а з Стрижівки в місто. Вже було з годин 10. Даже трошки більше. Але мені прийшло по Стрижівці по восьмеркам 107 гривень мінімалочка з одної сторони моста, ну, типа, скоріше з берега на берег, виходить. І я завіз, потім поки крутився там, мені прийшов заказ по болту з центру Стрижівки на місто за 250 гривень. Думаю, о, клас, чудово. Я приїхав на посадку, ніхто не вийшов, я почекав 5 хвилин, ніхто так і не вийшов. В ітогі я позвонив два рази, ніхто так і не вийшов. Коротше, пасажир не з'явився, я нажав 75 гривень, мені зайшло на карту. І потім я побачив в ефірі, що ось такий заказик з Аміка, це за Кліверним мостом направо, у Лаврівку, а Лаврівка це через Стрижівку сусіднє село. Є такий заказик за 200 гривень скакнути собі в Лаврівочку. І мені кажеться, що це буде конечно на сьогоднішній день. В город я вже не поїду. В принципі, я міг остатися вдома, а заробив 400 гривень на хуйте. І це за час часу. Ну там, майже за час. В принципі, я думаю, що це непогано. Так що, пацики, відвожу я цього пасажира і по ходу все на сьогодні, як я і сказав. А наступну частину цієї серії ви побачите вже, напевно, що завтра. Сьогодні я змонтую і вже завтра буде понятно, як я зроблю цю фару. І які там будуть далі пригоди. Якось так, пацики, давайте. Всім до завтра.